добрый вечер. Добрый вечер. Він, звісно, добрий, тому що усіля дуже буде добрий. А ми з тобою, знаєте, два вижитих лимона. Я що, я і яйця жарити не буду. І все, що я похудаю. А мені полезно. Хочеш їсти, називається, пий води. Виноградик у нас є, пожалуйста, хто хоче. На, ласточка моя, виноградик, на. Ми сьогодні отримали дуже багато товару, дуже. Є одна новиночка, яку ми покажемо завтра. Ні, ми сьогодні роликів наробили за 8 штук. Але вже ввечері що їх показую? Завтра ви дивіться їх. Звісно, я там трошки грязна, да, зайчик? Грязна, як свірка, ну нічого страшного. Любі мої, як мені хочеться прийти, роздіться, зняти оці капітулі, потьопкати по холодній воді, бо зараз так і буде. Хоч у Костік погрізь всі мої шлани, Костя. Я включу той напор, стану під нього і більше нічого не хочу. Слухайте, зараз пійду хоч по мою голову, вже неділю її не мила. Але, зайка, неділю не мила, да. Але мені так добре, гунку заклала і байдуженько, вона зараз трошки розтріпалась, нічого страшного. Зараз прийду по мою головочку, покупаю. Баюшки бою. Баюшки бою? Я так ляжу. Баю, баюшки баю, спи світулька на краю, а то прийде вовчик і впусти такого за бокчик. Хорошого всім вечора. А ви не скучайте. Цілуємо, любимо, до завтра, хорошо?